Деякі пасажири потягу «Інтерсіті» з полученням Київ-Запоріжжя після кількох годин очікування організованої відправки полишають місце аварії. Люди вирішують самотужки дістатися до Запоріжжя та викликають таксі. Запоріжець Валерій вирішив чекати, доки перевізник прийшли інший потяг за тими, хто залишився на місці аварії. Каже, в тому, що ніхто з пасажирів не постраждав, заслуга машиніста, якому вдалося екстрено зупинити поїзд. В четвертому вагоні їхали. Їхали, все було гаразд. Висадили людей в Дніпрі. І тут, ось, на цьому повороті, не знаю, який кілометр, почалася вібрація. Почали хитатися вагони. Ми з переляку всі попадали на підлогу. Ось результат. Близько 100 кілометрів за годину. 120, казали, о 14-й з копійками. Запоріжець Валерій каже, пасажири чекають вже 3 години. Іти з місця самотужки не планує. В основному все живі. Все живі, все здорові. Забиття. В основному всі живі, всі здорові. Чого і вам бажаємо. Організації жодної. Людям треба, кому на літак, кому на автобус. 3 години ми сидимо і нічого не знаємо. Ніхто нам нічого не говорить. Куди, хто, якийсь потяг їде до нас чи ні. Чого ви на нас кричите і таке інше. Ми нічого не знаємо. Хоча б щось незначне. Каву, якісь бутерброди. Тут у вагоні жінки, старі, вагітні жінки є. Потяг «Інтерсіті» зійшов з колії, коли прямував з Києва до Запоріжжя. З рейок зійшло 6 з 9 вагонів. У них перебували 88 пасажирів. Під час аварії ніхто з них не травмувався. Сьогодні на пульт служби порятунку Дніпропетровщини приблизно 15-й годині надійшло повідомлення від наших колег з Запоріжжя стосовно аварії, яка сталася на залізничній колії. Сполучення Дніпро-Запоріжжя. На території Дніпропетровської області зійшло з колії 6 вагонів електропотяга «Інтерсіті». Постраждалих, загиблих немає. На місці події було організовано пересадку пасажирів з пошкодженого електропоїзда до прибулого пасажирського поїзда «Запоріжжя» та направлено подальше до станції «Запоріжжя». Близько 18:15 46 пасажирів пересадили на резервні вагони потягу номер 72 з полученням Київ-Запоріжжя, аби довести до пункту призначення. Квитками на цей поїзд їх забезпечила «Укрзалізниця». На місці події працює спеціальна комісія від перевізника. Рух потягів у місці інциденту між Запоріжжям та Дніпром вже відновлено. Там стався вхід 6 з 9 вагонів потяга Київ-Запоріжжя. Зараз причина досліджується, туди вже вибула. Поїхала комісія спеціальна, яка на місці розслідує інцидент. Що головне, ніхто з пасажирів не постраждав. Сходження відбулося без завалення вагонів на бік, тобто потяг залишився стояти, ніяких візуальних проблем з потягом особливо не видно. Тобто, можливо, є і якась проблема в рейках, це треба дослідити, перевірити. Що стосується інших вимушених затримок через аварію на цій ділянці, то ми розуміємо, що у нас 7 потягів, які прямують сьогодні до кінця дня цією ділянкою. Це потяг Маріуполь-Львів, Запоріжжя-Київ, Нововолоківка-Київ, Маріуполь-Київ, Бердянськ-Київ та Нововолоківка-Коваль. Вони всі отримують певні затримки. Більше за всіх затримається Запоріжжя-Київ, це 731 поїзд, який вже вирушив з Запоріжжя і о 19:30 прибуде до Дніпра. Тобто загальний час затримки по прибуттю на Київ складатиме десь орієнтовно 4-4,5 години. Всі інші, всі решта потягів, які я назвав, вони затримуються десь на 1-1,5 години. Валентин Терлецький, Герман Дубінін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Можна доходити?